будь-яка їжа значно смачніша, якщо куштувати її із натурального глиняного посуду. А ось секрети його створення знає головний герой нашого сюжету. Отож, ходімо в гості. Анатолій Дідківський – гончар, викладач коледжу культури і мистецтв. Таємниці виготовлення кераміки розкриває своїм студентам. Може, ніхто не виходить малювати, там рисунок, живопис, а сідають до глини і дуже добре всіх виходить. Таке враження, що це в нас від природи вже генетично закладено, що ми, мабуть, з маличку вже цю глину ліпимо в болоті. Від робіт майстра віє теплом і спокоєм. Все життя він вдосконалює свої вміння. А сьогодні для нас продемонструє майстер-клас з виготовлення глечика. Отож, засукаємо рукава і беремося до роботи. Беремо глину, яка у нас вже підготовлена, така перем'ята трошки. Ось це буде такий розмір у ньому? Ну, він буде трошки вищий, тому що буде пустота в цій глині. Кидаємо весь шматок глини на гончарське коло, добре його змочуємо та починаємо центрувати. Трошки більше зусиль треба прикладати, ну процес той самий. Зробити посуд довірили і мені. Коли вона вже по центрі, тоді з нею можна що зробити. Берете пальчиком, вдавлюєте так. Бачите, да? Можна трошки водички налити. В першу чергу робимо дно глечика. Це зовсім не так просто, як здається. Потрібно слідкувати, щоб воно не було занадто тонким. Потім пальцями підіймаємо стінки. Таким чином утворюється стаканчик. Завжди було цікаво, звідки ж з'являється пустота в самому глечику. Отже, коли ти береш глину до рук, вона собі шматок глини і все. А тут твориться прям такий виріб. Коли форма готова, наноситься декор. Ще роблять на глечику таку штучку для молока, коли ми зливаємо молоко, щоб був такий литочок, допустимо. Ми робимо цей литочок, тоді вже зрізаємо сам наш виріб. Раніше зрізали і беремо, знімаємо. Да? Для виготовлення глечика знадобилося лише 5 хвилин. Значно більше часу потрібно для того, щоб його висушити і опалити. Залежно від температури, сохне він 2-3 дні. Коли волога випарується, посуд значно посвітлішає. На відтінок виробу впливає колір глини, який залежить від місцевості, де видобували сировину, та кількість металів, які в ній переважають. Якщо зелена, там хром, може бути кобальт, знаєте, біла, то більш каолінова глина. Готовий сухий посуд випалюють в газових, вугільних та електропечах. 800 тисяч градусів – це мінімальна температура для випалювання кераміки. Можна більше, як фарфор, там 1200 до 1300. А для такої гончарної кераміки 1000 градусів досить, щоб вона випалилась і була нормальна для використання. Не дарма кажуть, хто спішить, той людей насмішить. Якщо випалювати швидко, посуд може потріскатись або мати низьку якість. Процес має тривати 6-8 годин, а то і 10. До того ж, на те, який буде виріб, неабияк впливає настрій. Я відчував не один раз, що треба вже так, знаєте, всі думки, якщо навіть щось нехороше, полишити і працювати вже зосередженим, налаштуватися на роботу, ну і відкидати все лишнє, щоб воно не заважало в роботі. Це правило стосується будь-якого процесу. Анатолій Петрович подарував мені ось таку кружечку, і тепер щоранку, п'ючи улюблений напій, я покращую собі настрій приємними спогадами. Прокидайтеся разом з нами!